Мову, шана і вдячність вам від ваших дітей та онуків, адже ви теж є турботливими мамами і татами, а хтось вже дідусями і бабусями. На сцену запрошується школа танцю Ярослава Бабчука «Драйв Румес». В колективі є учасники, які в свій час лікувалися в міській дитячій лікарні і з вдячністю дарують вам цей танець. Прошу зустрічати обласками. Yeah.